Олексій Юрійович, ну до вас питання, да? Ви згадували там про тарифного омбудсмена, а нам тепер треба тільки омбудсмени, бо зараз переглядаються умови нові меморандум Міжнародного валютного фонду. Тут вже не зрозуміло, вже нам омбудсмен треба від Міжнародного валютного фонду чи від Кабінету міністрів, які ці пропозиції, судячи з усього, МВФ надіслав, а ті погодилися. Дивіться, ви абсолютно слушно ставите питання. Я з цього приводу виступав сьогодні в Верховній Раді і пояснював колегам, чому перед тим, як виконувати те, що нам теоретично, вони такі здалеку теоретики виставляють умови, чому нам треба які першочергові кроки зробити, щоб не втратити державу. Бо я в чому з пані Верещук погоджуюсь, що вона розуміє, що ці вимоги уряд не в змозі виконати. І що тоді, що робиться? Я вам швидко, на простому прикладі, добре мені відомому, але я думаю, що всі люди зараз зрозуміють. Я там не широко буду, конкретно. Що вимагає, скажімо, МВФ в нафтогазовій тарифній тепловій оцій ланцюгу? Вивести да? Нафтогаз. Газ, а там тепло, гаряча вода і газ у нас. І по дорозі ще суб'єкти. Перше. Він вимагає виконання певних там умов корпоративного управління. Переводжу на російську або українську. НАК «Нафтогаз» повністю має бути відокремлений від держави Україна, від Кабміну за рахунок наглядової ради і повернення її незалежності. У мене зустрічне питання до МВФ всіх цих. Скажіть, будь ласка, як ваша наглядова рада на чолі з англійкою, як вона, Клер Спотісвуд, як вона відповість перед українським народом за те, що поки вона є і керує, по суті справи, формально цієї компанії, НАК «Нафтогаз» зібрав з нас величезні гроші, десятки мільярдів гривень, але провалив програму видобутку. Хто відреагував на це? Кого вона покарала? З нас гроші збирали для того, щоб сьогодні ми видобували 20 мільярдів кубів. Розумієте? І не імпортували газ. То ви від нас вимагаєте, хай сюди на Килимці, Клер Спотісвуд і інші, хай відповідають. Друге, ваша наглядова рада по «Нафтогазу», а як вона відреагувала на те, що втрати і списуються 3 мільярди кубів газу зайвих, крадуть їх, розумієте? Вони в долі там, правду тоді кажіть, ви з ними в долі. Як вона відреагувала на те, що «Укртрансгаз» заборгував 44 мільярди збитків, розумієте? Як вона відреагувала, ця наглядова рада? Тепер вони далі кажуть, мало того, що з 1 липня має запрацювати так званий ринок газу без ринку, бо у нас буде домінувати НАК «Нафтогаз» на цьому ринку. Одразу гарантую, якщо це буде норма, 1,5-1,7 разів зросте ціна на газ влітку. Це влітку поки що, потім буде зростати далі. Вони кажуть далі, а ви на базі цієї ціни на газ рахуйте ринкові тарифи на тепло. Люди добрі, ви десь бачили ринок тепла? Ви розумієте, що там накидають в ці тарифи на тепло або Національна комісія з регулювання енергетики, яка бездіяльністю займається, або місцеві органи влади? Я знаю структуру цих тарифів, я знаю, скільки туди засовують втрат, витрат і схем. А вони вимагають, порахуйте так звані ринкові тарифи на тепло. Те ж саме стосується обліку газу, те ж саме стосується якості газу. І я можу сказати, що ті, хто цього вимагає, оці вимоги виконати неможливо, яким би не був уряд. Шмигаль або Шмигаль третій, розумієте? І я, в мене питання, яка головна мета цих вимог, цієї ситуації заради не програми розширеного фінансування, тобто довгострокової програми кредитування, а заради просто прокручування. Взяли гроші, погасили гроші. Яка мета в цьому? Скажіть, шановні МВФ. Наші журналісти... Недоїмка бюджетна вже майже 50 мільярдів. А, і окремо. Ми не випадково заявили з «Батьківщиною» і з Тимошенко. 72 мільярди гривень не доплатив НАК «Нафтогаз» за 4 роки в бюджет. Чому ви ТСК не створюєте? Саме тому... Ми не проти того, щоб якось з МВФ спілкуватися, бо ми, як вони кредитори наші, але такі умови, вони просто поховають державу України і нас усіх з вами. Пане Цибулько, наші...